Вихід на роботу після звільнення з військової служби. Які ж дії працівника? Про це детальніше у нашому відео далі. Після звільнення з військової служби працівники мають повернутися та приступити до роботи за своїм попереднім місцем. Строки повернення до роботи будуть різними, в залежності від категорій військовослужбовців. Проте деякі працівники повертаються вже зараз. Та в таких працівників виникає питання, чи потрібно писати заяву про бажання повернутися до роботи. Ні, адже законодавством не встановлюється вимог щодо написання заяви працівником про бажання повернутися до роботи. Так само не існує законодавчих вимог щодо видання наказу роботодавцям. Проте, зі сторони роботодавця було б доречно видати наказ про повернення працівника до роботи. Адже працівник був увільнений від роботи на період проходження військової служби. І цей наказ він був з відкритою датою. Таким чином, роботодавець, видавши наказ про повернення працівника до роботи, припинить таке увільнення. Які документи працівник має надати роботодавцю, щоб приступити до роботи? Після звільнення з військової служби працівник повинен надати роботодавцю військово-обліковий документ із позначкою про таке звільнення. В інтересах працівника звернутися до ТЦК та СП задля належного оформлення військового квитка, адже особи після звільнення з військової служби мають у 5-денний строк звернутися до ТЦК та СП задля взяття на військовий облік. Звертаємо увагу, що дата початку та дата закінчення проходження військової служби, що зазначені у військовому квитку, визначають саме період, протягом якого на працівника поширюються гарантії щодо збереження робочого місця та посади на підприємстві. Чи одразу працівники, звільнені із військової служби, мають приступити до роботи? Так, дійсно, працівники після звільнення із військової служби мають приступити до роботи на наступний день після того, як їм поставлять позначку про таке звільнення та візьмуть на військовий облік. Якщо працівники бажають відтермінувати час початку роботи, адже хочуть побути із сім'єю або ж мають певні якісь інші причини, у такому випадку вони мають право скористатися одним із видів відпустки. Перше – це щорічна основна відпустка за умови наявності стажу. По-друге, це додаткова відпустка для учасників бойових дій та для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відпустка без збереження заробітної плати надається в обов'язковому порядку за бажанням працівника для учасників війни, для осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, та для працівників, які приступили до роботи після звільнення з військової служби у зв'язку з демобілізацією або у зв'язку із закінченням особливого періоду. Звертаємо вашу увагу, що відпусткою у зв'язку з демобілізацією наразі скористатися не можна, адже не було оголошено демобілізацію. Також надається відпустка без збереження заробітної плати за згодою роботодавця, без обмеження строку на період дії воєнного стану. У разі, якщо колективним договором передбачено для осіб, звільнених із військової служби, і інші види відпустки, звичайно ж працівник має право ними скористатися за умов, визначених у колективному договорі. Звертаємо вашу увагу, що ще однією підставою для відтермінування часу виходу працівника на роботи є потреба самого ж працівника у медичному обстеженні. У такому разі працівник повинен оформити лікарняний, про що попередити роботодавця. У такому разі період відтермінування виходу на роботу встановлюється на період відкриття лікарняного листка. У разі виникнення додаткових питань звертайтеся за консультацією до громадської організації «Трудові ініціативи».